Ми повертаємось до нашої розмови. Нагадаю, в студії у нас пан Олег Тягнибок. Пан Олеже, пробачте за мій цинізм, але питання буде моє наступне. Насправді, ці переслідування, які почалися з свободи, вони лише додають, оскільки довіра до влади падає, і зрозуміло, що влада шукає винних в своїх провалах і зараз намагається відвести увагу в якусь іншу сторону. Ну і закиди в те, що постріли в сторону Майдану лунали саме зі сторони свободи, ну є смішними, і насправді це вам піднімає рейтинг. Чи не вважаєте ви так? Ну я би не хотів вам чи комусь з глядачів побажати підняття такого рейтингу такими методами. Це цинізм. Так, такими методами. Ну, от я вам приведу кілька прикладів. Ну, по-перше, ця влада, якщо і проводить слідчі дії, вона їх проводить не за українським законом. Це є грубі порушення українського процесуального законодавства. От я вам кілька прикладів приведу. Це фактично НКВДські методи. От уявіть собі, йдуть з обшуком до Сиротюка, виламують двері, адвокатів не чекають. В 6-й годині ранку дружині навіть не дають вдягнутися. Настільки, знаєте, вони збученці, чи як їх назвати, коли дітей 6 років його сина і 9 років, ну відправ в школу дітей. Вони їх заставляють, щоб вони сиділи і дивилися, як ті перевертають всю квартиру. Причому забирають, вилучають на очах дітей демонстративно, їхні планшети з якимись там іграми, там, і діти плачуть, а вони якби от показують, сиди і дивись. Ви ж розумієте, для дитини це психологічна травма. Знаєте, я не думаю, що Сиротюку дуже хотілося б, щоб його політичний рейтинг піднімався, при тому психологічний стан дитини падав. Я вам розкажу історію з Гелевеєм. Голова контрольно-ревізійної комісії свободи, екс-народний депутат України. В нього в хаті відбувається день народження його матері. 80 років. Вся родина з'їжджається, діти, внуки, правнуки. Щаслива мама 80-річна лягає спати, прокидається в 6-й ранку від того, що на її постелі стоїть в брудних чоботах, в масці, з автоматом. Жінку перекидає вниз животом на землю, автомат до скроні, лежить тиха старуха. Донька Гелевея, 17 років дівчинці, Марійка, в туалеті в той час вибивають двері двоє здорованів, дитину ставлять, притискають до стіни, вона в нічній сорочці починає її обмацувати. Типу обшук. Хоча насправді, я так розумію, що би мала робити жінка, міліціонер, або з іншої сторони взагалі чого, дитина в прозорій нічній сорочці, її треба мацати, її треба обшуковувати. Гелевей вимагає, покажіть ордер на обшук, вони показують, а виявляється зовсім інша адреса. А він каже, ось я є адвокат, а згідно українського закону адвокатів треба обшуковувати за санкцію генпрокурора або заступника. Ті кажуть, да нам все равно. Нам сказали, ми ділимо, ідіть на нас жалітися в прокуратуру чи в суд. Потім там десь їх було 20, вони оточили цей будинок Гелевея, тих спецпризначенців. Приїхали народні депутати, адвокати, починають з ними говорити. І один з них каже, ну так ми колишній Беркут. І ми дуже дякуємо Авакову. Бо Аваков, міністр, нас зібрав з цілої України, ми були на Майдані, розумієте, з якої сторони. І з нас створив спеціальний підрозділ. Ми всі проатестовані, ми пройшли люстрацію. І тут він каже таку фразу, каже, і тепер я щасливий нарешті, що я можу помститися вам майданутим майдаунам. Оце є реакція, оце є ситуація. Тобто я не думаю, що от таке нас тішить, якби і ми ставимо на одні шальки терезів рейтинг щодо підняття рейтингу. Таким, або ціною. Ще одне розкажу, коли нашого кіборга псевдо-бізон, який служив в Донецькому аеропорту кілька місяців, зараз, до речі, в Пісках знаходиться, в його матері, в час, коли він на війні там, його матері то саме, в Миколаїв, це Миколаїв, Миколаївській області, вибивають двері, залазять, знаєте, що вилучили? Вилучили магазин до автомату, в якому було вигравіровано другу бізону від побратимів, Донецький аеропорт. Ходять, о, свобода терористи, ну, сувеніром тішиться. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це є підготовка громади, громадянського суспільства до думки про те, що свобода – це терористи і, мабуть, ці ж анонсовані розслідування по справі Майдану, якимось чином відіб'ються саме на такій версії? Ну, очевидно. Тобто дивіться, що твориться. Зверніть увагу на рекламу провладних партій. Вони в тій рекламі показують негатив – це є свобода. Не Росія, не партія регіонів, а це свобода. Знаєте, такими вкидами в рекламний ролик якихось страшних кадрів, які вони витягають зі свободи. Потім вони озвучують для громади версію, що свобода – терористи. Причому, якщо брати справу 31 серпня, абсолютно непрофесійно розглядають одну версію чомусь.
причому божевільно абсолютно, типу Тягнебок, поїхав на фронт, там підговорив хлопців, і хлопці приїхали і почали гранату кидати в Верховну Раду. Хоча насправді міліціонер кинув гранату в іншого міліціонера, і винна є свобода. Причому ви звернули увагу, коли Аваку то показував у Верховній Раді, абсолютно упереджено. Він ж не показував кадри, коли порушення робили міліція, коли міліція тарабанила палками об щити і наступала, коли міліція топтала портрети героїв, коли міліція устами заступника міністра внутрішніх справ давала казівки, шашки запалені, кидати в натовп, тим самим провокуючи. Але навіть того чоловіка, якого вони затримали, причому, до речі, затримали не на місці злочину, а затримали аж через 2 години в метро. Тобто вони що, хотіли, щоб він ще в метро кинув гранату, чи як, так розумію. Але ви звернули увагу, як вони його знімали? І спереду, і ззаду, і з правого боку, і з лівого боку. Ну, чистий Голівуд, 3D. 4 камери знімав. У мене питання. А ті міліціонери, які знімали, вони не могли профілактично упередити злочин, якщо вони бачили, що є злочин? Більше того, чому вони його на місці не затримали? І тому там є дуже багато питань. Більше того, коли в цього чоловіка наш адвокат в райвідділі взяв інтерв'ю, то ви пригадуєте, що він сказав? Він сказав, що від нього його побили, і від нього вимагали не зізнання, чи кидав він гранату, чи не кидав, а від нього вимагали, що він обов'язково сказав, що він є свободівець. Тобто, для чого це робилося? Щоб міністр внутрішніх справ нібито мав формальну підставу звинуватити свободу. До речі, це не вперше. Оце, власне, в контексті вашого запитання, що ви кажете, підводять думку людей. Згадайте рік тому назад. Пам'ятаєте, 14 жовтня, сутички під Верховною Радою, питання про закон визнання УНУПА борцями за державну незалежність України. Аваков затримує 50 осіб цивільного населення. Серед них, о щастя для Авакова і для його партії, один неповнолітній хлопець, з'ясовується, є сином одного нашого житомирського свободівця. І це дає підставу звинуватити всю свободу, нібито в провокації. Так що цікаво, пройшов рік. Як ви думаєте, хтось сидить? Хтось покараний? Справа доведення до завершення? Ні. Бо це була фікція, це абсурд, це було все білими нитками шито. Ніхто не покараний за рік часу, а свобода за 2 тижні до виборів отримала дуже негативну меседж і інформацію в суспільстві. І тоді, коли нам не вистачило по одному голосу на кожній дільниці, щоб попасти в парламент, я не виключаю, що саме це і спричинилося. Тут та сама ситуація, зверніть увагу. 2 тижні до виборів і обшуків наших депутатів, і формування думків суспільства, що, мовляв, свобода чуть чи не розстрілювала Небесну Сотню. Пане Олеже, ви згадали про 14 жовтня минулорічне. Цього року, 14 жовтня, «Свобода» разом з «Правим сектором» провела марш на Майдані. Чи це є початком об'єднання націоналістичних сил в Україні? І яким чином ви зараз співпрацюєте, координуєте свою діяльність з «Правим сектором»? Ну, насправді, з «Правим сектором» і з іншими націоналістичними організаціями ми і раніше проводили різні публічні заходи, присвячені, якби, більш ідеологічні складові, там, день народження Бандери. Ми мали багато різних, навіть науково-практичних і науково-теоретичних конференцій. Ну, але насправді оцей етап політичних репресій, який зараз в Україні став більш таким серйознішим, він, ну, хочеш не хочеш, але почав нас зближувати. Я мав декілька зустрічей з лідером «Правого сектору» Дмитром Ярошем. Я йому вдячний за те, що він, не задумуючись, підписався і взяв на поруки Юрка Сиротюка, хоча, на жаль, це все не допомогло в суді, але він це зробив. «Свобода», в свою чергу, відреагувала на з'їзді, отримавши інформацію, що «Правий сектор» не має наміру йти на вибори. Ми запропонували «Правому сектору», хто має бажання входити в наші списки. До речі, хочу вам сказати, що в наших списках зараз на вибори в різних регіонах України йдуть представники і Конгресу українських націоналістів, і організації українських націоналістів Мельниківської. Тобто ви стали такою платформою для об'єднання національних сил. Так, і дивіться, наприклад, в Києві от знаменита медсестра, наша землячка, Лютик псевдо, вона зараз балотується і делегована в списках «Свободи» від організації українських націоналістів до Київської міської ради, і вважаю, що вона повинна стати депутатом. Тобто, зараз, от, власне, ці політичні репресії проти патріотів, вони хочеш, не хочеш, але вони почали зближувати ідеологічно близькі сили. Я не хочу забігати наперед, ми наразі тільки погодилися, що, оскільки, ви ж розумієте, є певне мікросередовище свободівське.
І воно вже є досить, скажімо, традиційне, міцне, бо насправді 13 жовтня Свободі було 24 роки. Тобто ми все-таки маємо досить велику історію існування партії. Є певне мікросередовище правого сектору, чи КУНУ, чи ОУН. Відповідно, нам потрібен час для того, щоб спільними акціями зближатися і якось, скажімо, координувати наші спільні дії. Я не знаю, вийде з того щось чи не вийде, але наразі зараз ми маємо такий діалог і вже почали обговорювати, поки що це теоретично, можливість спільного походу на парламентські вибори. Нам потрібно в новому парламенті єдина націоналістична, ідеологічна, дуже важливо, щоб це була ідеологічна націоналістична фракція, яка, сподіваюся, буде ще більшою, ніж фракція Свободи в 12-му році в Верховній Раді. Пане Олеже, я вже адресував це питання пану Руслану Кошулинському, який є кандидатом на міського голови Свободи, на міського голову Львова. Адресую вам як лідеру партії. В своїй рекламі ви говорите про те, що Свобода за часи Януковича не мала жодної тушки, але нещодавно стався такий інцидент, по суті, коли в Львівській міській раді декілька екс-свободівців вже утворили групу «Укроп». Ви як лідер партії як можете прокоментувати таку ситуацію і чи вплине це на, скажімо, внутрішньопартійну люстрацію, якщо так можна назвати? Ну, насправді, Свобода дійсно це єдина політична сила, яка не мала тушок і зрадників в період Януковича і в Верховній Раді України, і в місцевих органах влади. Я хочу нагадати, що тоді, в 2010 році, у Львові, в Тернополі і Франківську, коли була більшість свободівців в цих радах, це були єдиних три ради, які не лягли туди під Януковича, на відміну від всіх решта. До речі, це якраз призвело до сприяння формування революційної ситуації, бо народ повірив, і саме що можна, можна протистояти. Звідси почався рух, наслідком було 12-й рік, потужна фракція Свободи в парламенті і плюс наша грамотна дія разом з тодішніми партнерами Батьківщиною і Ударом, як антирежимних опозиційних парламентських сил. Ну і як наслідок революційна ситуація, підігрівання ґрунту, розхитування човна режиму Януковича, і люди виходять на вулиці, люди вірять і перемагають цей режим. Відповідно, такі процеси, вони були для нас дуже важливими. І, звісно, що партія, вона ж не стоїть на місці. Я вам можу сказати, що особливо і після Майдану, і, скажімо, в період, коли вже почала формуватися нова влада, в постреволюційний період, Свобода виключила зі своїх лав більше тисячі членів. Близько 1100. Це безперервний процес, який триває. Когось виключаємо, хтось приходить. Для нас дуже важливо зберігати, як то кажуть, чистоту наших рядів. Ну і, звісно, що коли відбувається процес, коли ти за певні, ну скажімо там, фінансові зловживання, чи за певне порушення партійної дисципліни, порушення дисциплінарного статуту, за певну надмірну амбітність кар'єрну, як, до речі, це було в прикладі, якому ви говорите, коли певна група депутатів собі уявила, що вони є вже великими політиками, і вони якби фактично вимагали керівних посад в партії. Ну і звісно, не отримавши їх, почали шукати, вони почали шукати, але насправді вони вже почали шукати після їх виключення з партії. Тобто партія виключає людей, а вони потім якби роблять вигляд, що нібито от вони пішли в якусь іншу політичну силу. Зазвичай ці люди, вони розказують, що вони є дуже ідейні, але коли вони знаходять нового господаря, то він виявляється зовсім протилежної ідеї, ніж ту, яку вони декларували. Ну, але я навіть не хочу, для мене це є дуже дрібне, я навіть на це не звертаю уваги. Партія рухається допереду, партія оновлюється, партія робить висновки. Якщо ви думаєте, що ми не помилялися, і ви думаєте, що ми цього не визнаємо, то я вам скажу, ми помилялися, і в нас були помилки. Але повірте, це були помилки, до речі, і кадрового характеру, і адміністративного характеру, але вони були настільки дрібними, порівнюючи, скажімо, з тим, що роблять інші, але ми це визнаємо. І ми висновки зробили, ми очистилися серйозно. От я вам можу зараз навіть сказати, до Львівської обласної ради Свобода висунула список, і цей список на половину не включає теперішніх діючих депутатів. Ну, хтось не впорався, хтось, до речі, не витримав внутрішньої партійної конкуренції. Хотів, наприклад, балотуватися, але, наприклад, нове, молоде, підростаюче покоління, воно виявилося більш активніше, воно запропонувало більш ефективніші методи і програми. І, відповідно, партія зробила вибір на їхню користь. Тобто, половина депутатів обласної ради не балотується зараз, і третина депутатів міської ради так само не балотується. Це є дуже важливий аспект. Товариство, не порівнюйте нас з ангелами.
Ми не є святі, ми такі самі люди, як ви, і ми теж робимо помилки, але вміємо реагувати на ці помилки. Порівнюйте нас, будь ласка, з іншими політичними силами, коли ви робите вибір. Бо ясно, що коли ви нас рівняєте зі святими, ми програємо однозначно. Але якщо рівняєте з іншими партіями, отут я думаю, що «Свобода» має досить великі шанси на вашу симпатію і підтримку. Пане Олеже, ви можете зараз підсумувати діяльність фракції Львівській міській раді «Свободи». На вашу думку, що є головним досягненням фракції в діяльності за 5 років у міській раді Львівській? Ну, я вважаю, дуже важливим аспектом є те, що за весь час, незважаючи на медіа-війну, інформаційну війну проти «Свободи», нібито в корупції, за весь час не було відкрито жодного кримінального провадження проти депутата «Свободівця», зокрема, у Львівській міській раді. А, наприклад, більше 10 кримінальних проваджень було відкрито проти чиновників міськвиконкому, який підпорядковується чинному міському голові Андрію Садовому. Хоча в свідомості людей це все представлялося, що все, що добре робиться у Львові, це ж Садовий, а все, що погано, то «Свобода». Хоча, насправді, всі кошти, які спрямовувалися на ці позитиви Львова, вони голосувалися в бюджеті міської ради. А хто голосував за бюджет? Найбільша фракція – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». А хто піарився потім на тих рішеннях? Звичайно, Андрій Іванович Садовий, який є медіамагнатом і власником певних телевізійних каналів, а також там радіоканалів і інших ресурсів. Це, до речі, була одна з помилок «Свободи», що ми не вміли реагувати на подібні речі. До речі, до мене кілька разів були такі випадки, коли зверталися якісь знайомі чи родичі навіть, і казали: слухай, я там чула, що от свободівці такі-то хабарники, і отак-то беруть. Я кажу: а можна конкретний приклад? Дайте мені конкретну інформацію, однозначно буде покараний, причому буде покараний публічно. І ви знаєте, з'ясовувалося, що людина приходить в міськвиконком до якогось клерка, який працює в виконавчій структурі, підпорядкованій Садовому. І той клерк йому каже: слухай, тут такі монстри-негідники свободівці вимагають таку-то суму за вирішення твого питання. Ну, треба не мені, треба тим депутатам зі «Свободи». І люди, давали хабаря, відповідно, нібито «Свободи», а насправді це все питання вирішували. Я так розумію, що це була така тактика очорнення «Свободи». Тому я говорю зараз по факту. Звісно, що ми багато реагували на подібних речах, але потім з'ясовувалося, що тими хабарниками є якраз люди Садового, з його структури. І, до речі, то, що при всіх там плюсах чи мінусах, але при тому всьому, що за каденцію, за 5 років немає жодної такої справи, це є серйозна заслуга фракції «Свобода». А те, що представлялося в засобах масової інформації як замовні удари інформаційні по «Свободі», ну, даруйте, будь ласка, тут теж я можу сказати, якщо ти політик, ти повинен розуміти, що ти не будеш мати шлях відкритий, будуть і каміння гострі, і терни. Тобто назвався грибом лість у борщ, це є правило політики. Не вміємо відбиватися, значить дістаємо. А дістали ми, власне, певною недовірою суспільства українського. Сподіваюся, ми цю довіру стрімко повертаємо, і думаю, що львів'яни, зрештою, так як і інші мешканці по всій Україні, оцінять сьогодні і підтримують «Свободу». Тим більше, шановне товариство, сьогодні «Свободі» дуже потрібна ваша підтримка. Ну, ви ж розумієте, якщо ми сьогодні покажемо поганий результат на виборах, вони ж нас завтра З'їдять. Тобто вони пересадять, сьогодні 17 сидять, завтра буде 170. А «Свобода» реально, це є щит, ваш щит проти них. Якщо вони знищать нас, вони візьмуться за вас. Бо сьогодні йде питання про знищення українців. Від влади українців витісняють, з бізнесу українців витісняють. І тому підтримуйте «Свободу», і реально «Свобода» – це є політична сила, яка зможе і не допустити реваншу диктатури Януковича, ви знаєте, за вуха ми їх однозначно витягнемо з усіх рад, і, звісно, що зупинити контрреволюцію негідників, які прийшли на спинах Героїв Небесної Сотні. Дякуємо, пане Олеже, за участь в нашому ефірі. Дякуємо за цікаві відповіді. Дякую за запрошення. З вами прощаємося до наступних ефірів. До побачення. До побачення.